Одеський моряк Андрій Новічков розповів про своє ув'язнення. Нагадаю, 2 роки він перебував в іранській в'язниці за підозрою в доведенні до самогубства іншого моряка. Нещодавно одесита обміняли на громадянина Ірану, якого звинувачували в шпигунстві проти України. Обмін вдався завдяки тому, що президент України Петро Порошенко підписав відповідний указ. За словами Андрія Новічкова, у в'язниці йому пропонували прийняти іслам, проте чоловік відмовився. Закон заключается в том, что если тебя обвиняют в убийстве и против тебя есть свидетели или нет свидетелей, точнее, но есть там какие-то предпосылы, то если неверующий мусульманин может положить руку на Коран и поклясться там 50 раз, что он что-то не делал, и его, в принципе, должны отпускать. В моем понятии это как приблизительно как предать родину, а потом когда ты предаешь свою родину, тебе говорят, что, типа, говорится, молодец. Змінювати роботу Андрій поки не збирається, адже для нього це основний вид заробітку. За словами представників профспілки морського транспорту, чоловіку доведеться відновити документи. По нашим скромним підсчетам, десь це порядка $1000 треба для встановлення всіх документів. Документи ці видаються на определенний срок. Сроки вже всі пройшли, тому йому треба зараз встановлювати це все по-новому.